пару днів тому, це він дзвонить, що ми веземо вам нового директора, без причини, виконуючи обов'язки. Значить, чоловік має 9 фірм в Києві зареєстрованих, цей представник. Тепер, значить, по закону і по статуту він не має права працювати в державному підприємстві. Це одне. А чому? Тому що він приватний підприємець, 9 на ньому зареєстровано 9 фірм. Усе це про новопризначеного директора. Працівники впевнені, людина, котра є приватним підприємцем, не може очолити підприємство державне. Та переконані, їхнє господарство хочуть захопити і роблять для цього усе можливе. Заборгував нам рахунок, щоб люди з вказівки Красницького, щоб люди були незадоволені, зробили бунт і це все. Пішло в нас оце зараз таке. Ми посіяли, ми не підкорялися Красницькому, молоко не возили, от він почав це робити проти, особисто проти мене, директора. Він годує. На сьогоднішній день ми не маємо ніяких заборгованостей ні по зарплаті, ні по чому. Ми ні в кого грошей ніяких не брали. Ми самостійно виживаємо. І зараз є прекрасні види на урожай. До того ж, жодної обіцяної допомоги від Вінницької сої вони не отримували. З нового року у нас ні разу не був, по-перше. Зовсім не володіє ситуацією в господарстві. Нас посіяли в нормальному, ми все практично посіяли весною, все, ні до кого не звертався ніякою допомогою. Взяли ми, заключили з Жданівкою цукровим заводом, взяли в них і мінеральні добрива, і насіння, і засоби захисту. Але на сьогоднішній день ми не маємо ніяких цих ні договорів і ніякого нічого, і не знаємо, що це таке робиться і з якої воно цілі робиться. Все. Віталій на підприємстві працює з 2000 року. Каже, на теперішнього директора нарікань в нього немає, адже той працював згідно з планом і проблем не було. Що не можна сказати про підприємство «Соя»? Ніколи за весь період їх співпраці з ними, тільки, як кажуть, по народному палки в колеса вставляли. Одні без перестанку на протязі року, не було тижня, щоб не пересилали перевірок. Ми тільки одне робили, що тільки бігали, приносили їм бумажки, щоб вони перевіряли. Такої ж думки інші працівники підприємства. Робота задовольняє повністю. Директор нічого поганого не можу сказати про нього. Привозять нам директорів і хочуть свого стулити. От в мене троє дітей, і я лишуся сьогодні без роботи. Це зовсім, у нас є багато таких, що і по троє дітей є. І щоб сьогодні лишитись без роботи, я не знаю, як так можна. Довгий час вже змінюються ці директори. Я вже сам навіть не знав, який тут директор, вже я застав тільки. Да, ось така от ситуація, яка в нас случається тут в нашому радгоспі, на нашій землі, яку ми хочемо відстояти. Ось якщо навіть наш директор, який зараз керує, виконуючий обов'язками, він є місцевий, якому є люди, ми довіряємо йому. Шнивають тут на носі, так, а до нас приїжджають тут сіяти, не було кому. Засоби захисту мінеральні також не було кому давати, а от приїхати збирати є вже кому. От і це людей обурює, плюс людина незнайома нам, хто вона, що вона і що буде далі з нами. Підтримує працівників пасічної директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Позиція влади така, що як би там не було, сьогодні ця когорта людей, яка працює все життя в цьому підприємстві, повинні якось думку людей теж почути перед тим, як когось змінювати, тим більше керівника. Цього разу спілкування із представниками Вінницького центру «Соя» також не вийшло, хоча щоразу ті переконують, що діють у законний спосіб. Рейдерство тут абсолютно немає ніякого, абсолютно рейдерство, ніхто на цьому не заінтересований. Це державне підприємство, і ніхто не має права, знаєте, тільки може рішити Верховна Рада. І все-таки працівники пасічної запевняють, чужих людей до себе не пустять і будуть до останнього відстоювати свої права.